Безкоштовно працюють останні 3 місяці технічні працівники сільських шкіл на Дубенщині. Не отримують заробітну плату медсестри, кочегари, кухарі, завгоспи та прибиральниці щонайменше 8 закладів освіти. Людям увірвався терпець, прийшли на засідання сесії райради. Що з'ясували, знають наші журналісти. Чекають на заробітну плату вже 3 місяці технічні працівники щонайменше 8 сільських шкіл, що на Дубенщині. Люди втомилися чекати, прийшли на сесію райради, адже відповідей, чому їх залишили без грошей, ніде отримати не можуть. Ми зверталися і в освіту, і на гарячу лінію. Телефонували, дзвонили, просили, казали. З 8 до 4 я працюю кожен божий день і роблю свою роботу, бо в садочку діти хочуть їсти, батьки їх привели, і вони ні в чому не винні, що нам зарплати не дають. Нам комунпослуги потрібно платити, транспортування газу нам ніхто не відміняв. 3 місяці не платиш, тобі газ виключають. А те, що зарплату не платять, і як люди мають жити, це нікого нічого не цікавить. Жанна Мельничук, матір 3 дітей, працює в придорожнянській школі 1-й рік, а свою заробітну плату бачила лише на папері. Наша держава так якби хоче, щоб люди не їхали за кордон працювати. Але ж як можна не їхати, якщо заробити оцю нещасну 1000, і то її ніхто не дає? Це взагалі смішно, і навіть я не знаю, в мене слів просто немає. Люди не готові більше чекати, тож планують вдатися до більш кардинальних дій. Ми вчора вже об'яснили, сказали в своїй школі, що не будемо на сьогодні палити, нехай вони почувствують, як то холодно буде. Середини жовтня до цієї пори немає ні рубля, а ходимо, дежуримо 4 кочегарів, сутки через 3, і треба надихатися цілий день там посидіти і цілу ніч. У райдержадміністрації говорять, заборгованість виникла, адже недоотримали кошти з держбюджету. Ми недоотримали додаткової дотації з державного бюджету. Якщо додаткова дотація в минулому році у нас становила 14 мільйонів, то в цьому році 378. Розумієте? І тому така різничка в недофінансуванні, в недоотриманні доходів привела до того, що ви сьогодні тут стоїте. Обласна ж влада переконує, необхідну суму шукають усюди. Станом на 1 грудня це було 4 мільйона 396 тисяч, а в результаті проведених заходів зараз ми станом на 24.12 заборгованість становить 2800. За рахунок підтримки об'єднаних територіальних громад все-таки зменшуємо цю заборгованість. Зараз будемо на сесії теж говорити про те, щоб районна рада дала звернення депутатам обласної ради. І плюс ми формуємо звернення і на державний апарат. По завершенню сесії людям пообіцяли виплатити гроші за жовтень та частину листопада вже у понеділок. Щоправда, решту вони отримають лише у січні. Катерина Савченко, Олександр Бойко. Новини Рівного.